У Рахівській районній лікарні надають високоякісні діагностичні послуги за допомогою якісного обладнання. Отримати його вдалося у рамках реконструкції з добудовою відділення екстреної медичної допомоги, яка проходила у рамках програми президента України «Велике будівництво». Апарат ми отримали рік, трохи більше року, працює вже більше року. Спочатку пацієнтів не було не так багато, так як люди не знали про нього. Тепер доволі багато. Тобто за сьогодні, наприклад, у нас було 6 пацієнтів. Наразі підрозділ медустанови має комп'ютерний томограф, закуплений за державний кошт, цифровий рентгенограф, ультразвукову діагностичну систему, придбані за кошти з обласного бюджету. Кошти райлікарні витрачені на монітори пацієнта, центральну станцію моніторингу, дефібрилятор, біохімічний аналізатор, функціональні ліжка та інше. За допомогою ендоскопічної стійки лікарям медзакладу вдається надавати відповідні діагностичні послуги. Сучасною ендоскопічною стойкою Карл Шторц, ендоскоп, колоноскоп, новітня. Може, є ще десь новіше, але цього для нашої лікарні достатньо. І повірте, це експертний клас апаратури. Проводимо дослідження, візуальна діагностика. Повірте, що вона дуже важлива, бо колоректальні раки, вони чим далі більше, і раки шлунку. Вчасна діагностика та виявлення захворювань сприяє в подальшому лікуванню, зазначають лікарі. Процедура доволі специфічна, багато людей від неї відмовляються, але повірте, вона надважлива. І після 40 років, і після 50, кожна людина обов'язково раз у житті, ну не раз у житті, має пройти цю процедуру. Куча людей лікуються, обстежуються, не приходять на цей метод обстеження. І відтак дуже багато запущених випадків. Дану ендоскопічну стійку заклад отримав в результаті співпраці з Румунією. Його вартість склала близько 1 200 000. Отримали ми його по гранту, тобто із сусідньої Румунії. Так він нам достався. Також у закладі є сучасний комп'ютерний томограф. Тут проводять діагностику для ургентних хворих, зазначають лікарі. Та вже найближчим часом послугу планують зробити доступною для всіх верств населення. На даний момент у нас апарат комп'ютерної томографії Hitachi. Проводимо на даний момент ургентні випадки. Сподіваємося, що в короткий час буде зроблено для населення Рахівського району безкоштовно. Наразі за допомогою КТ можна провести наступні обстеження. Проводимо більш ургентних випадків голови, позвонок, хребта, всіх відділів хребтів, травми, інсульти. У Рахівській районній лікарні роблять все необхідне, аби забезпечити населення якісними медичними послугами та сприяти підтриманню належного стану здоров'я всіх жителів громади.